Спочатку підсадив на наркотики, а потім шантажував. Ця історія сталася з 10-класником на Тернопільщині, сином ось цієї жінки. Її 16-річний син вскочив у халепу, бо спробував наркотики. Чудозілля хлопцеві запропонував викурити його новий знайомий. А вже через кілька днів до хлопця зателефонували начебто з міліції і запросили до відділку. Мовляв, аби він дав пояснення за куріння травки. Після цього одразу до нього ж підійшов підозрюваний та почав дошкуляти неповнолітньому в тому, чому він видав його працівникам міліції. При цьому почав виставляти йому погрози фізичною розправою, а також знищенням майна. Шантажист почав вимагати від хлопця гроші, і школяру довелося заплатити неабияку суму – $1500. Та це школяра не врятувало. Через кілька днів вимагач знову подзвонив до неповнолітнього і почав погрожувати та просити гроші. Цього разу хлопець з дому виніс $3000. Однак зловмиснику цієї суми було замало, і він знову і знову дзвонив до школяра з погрозами. Однак у 16-річного хлопця терпець урвався, і він розповів про все матері. Дитина моя боялася вийти на вулицю. Фактично попала під ризик, не був ризик до життя. Дізнавшись про лихо, жінка одразу кинулася до правоохоронців. Вони ще затримали вимагача. Ним виявився 18-річний хлопець, який уже мав непогашену судимість за крадіжки. У нього був умовний термін. На час розслідування вимагача суд заарештував на 2 місяці. За шантаж йому загрожує до 3 років в'язниці.